Реформа другої ланки в дії. Через недофінансування Національною службою здоров'я працівники смілянських поліклінік залишилися без зарплати. Медикам ледве виплатили частину авансу за травень, а от на червень не залишилося ні копійки. Зарадити б могла міська влада, утім смілянські депутати вже два місяці ніяк не можуть зібратися на сесію. Добрий день. Температури високої немає, скажіть, будь ласка. Проходьте, проходьте. Після двомісячного карантину в цій поліклініці Сміли ввели людно. Досі заклад приймав тільки екстрених пацієнтів. Пан Василь сьогодні привіз до поліклініки дружину. В неї цілий список високопрофільних фахівців, яких треба прийти. Да, ось бачите, яка необхідність. Була онкологія, а потім щитовидку удаляли, а тепер нога поламалася, тому що гормони ще по непорядку. Так і їздимо. Черги у поліклініці шикуються здебільшого біля кабінетів спеціалістів. Минулого року заклад обслужив майже 800 тисяч звернень. Присідайте, розказуйте. Щодня лікар-травматолог Іван Левченко приймає до трьох десятків людей, і це за зарплату у 5 тисяч гривень. Медик сподівався, що реформа другої ланки таки виправить цю несправедливість. Та марно. З 1 квітня його зарплатня не те, що змінилась, її навіть почали затримувати. Звичайно, це несправедливо. Ми не повинні думати, яка зарплата, а працювати, щоб допомагати людям, пацієнтам, які приходять до нас за допомогою. Наші так звані вузькі спеціалісти, то ми працюємо, як і раніше працювали. Навантаження теж саме йде на нас, а зарплата однакова. Майже 400 медиків із двох смілянських поліклінік отримали лише аванс за травень. Причина – недофінансування з Національної служби здоров'я України. На утримання закладів спрямували лише половину від необхідного річного бюджету. Та й тарифи на медичні послуги, затверджені Національною службою здоров'я, не відповідають дійсності, пояснює керівник профільного управління. Якщо порівняти, наприклад, з частними лікувальними закладами, які надають послуги, і тарифами НЗСУ, то вони десятки разів відрізняються. Ті ж самі пологи, які декларуються трішки більше 8 тисяч, на сьогоднішній день ці пологи входять і зарплата медичного працівника, зарплата акушера, зарплата всіх робітників, звичайно, що і медикаменти, звичайно, їх не вистачає. Про недофінансування від Національної служби здоров'я України медики ще на початку року попереджали смілянську владу. До кінця року поліклінікам не вистачає понад 18 мільйонів гривень. Місто пообіцяло віднайти гроші, але досі їх так і не спрямували. Депутати вже другий місяць не можуть зібратися на сесію. Частина депутатів і більшість бюджетних комісій вже розглядає це питання. Фінансова служба вже розглядає це питання. Немає консолідації більшості 19 чоловік, щоб проголосувати це сесію. Десь 16-17 депутатів збираються на сесію, інші приходять, просто не реєструються. Окрім зарплат персоналу, через безгрошів'я у поліклініках вже згорнули забезпечення пацієнтів доступними ліками. Їх просто немає за що купувати. Анна Савич, Віка, новини.